На кухні пожежа, горить пиріг у печі. Маленькі рятувальники рушили на допомогу. Давай вместе. Ось це дима. Завдання дітей – знайти місце загорання та потушити вогонь. Один за одним молодче легко порається з вогнем. Ці юні рятувальники нині перші гості спеціалізованої інтерактивної освітньої кімнати безпеки для дітей в Ужгороді. Тут навчилися правилам протипожежної безпеки. Дізналися про всі види діяльності рятувальників. Тимур та Адаль вже спробували себе у ролі піротехніка. Метала і скаче. Да, і що це скаче? Бомби. Це міни і скаче. Мені лавиться патрон. Мені полавиться, так ми тушимо вогонь на кухні. Мені полавиться, так ми маски міряли. Мені полавиться рисувати. Діти приміряли форму рятувальників, а також спецобладнання. Противогаз. Від чого він захищає, знаєш? Батько Аріни теж пожежник, та інтерактивна кімната захопила і його. Такий пожежний рукав стоїть во всіх зданнях адміністративних, для того, щоб люди могли в случае пожежі самостійно потушити пожежу. Дуже сподобалося, дуже гарна кімната. Я думаю, дуже великий внесок у подальший вибір професії для дітей. У класі безпеки облаштовано спеціальні імітатори ознак пожежі в місцях найчастішого їх виникнення. Окрім ігрового простору, в класі є і інтерактивні засоби, зокрема обладнання для перегляду навчальних фільмів. Клас використовуватимуть для освітнього процесу. За 2 місяці ми зробили цю кімнату, завдячуючи нашій команді. Ми маємо поміняти зараз світогляд нашої молоді, щоб вона виросла і розуміла, що таке є добровільний пожежний рух, що таке є допомога і надання допомоги. Дитина йде до будь-якого предмету, не знаючи, чи можна ним користуватися, чи не можна. Тому такі, я сьогодні дивилася, як цікаво проводиться інструкцію. Облаштували ж кімнату в рамках проекту «Центр протипожежної освіти для дітей типу «Вогник» в Ужгороді, Закарпатська область. Його реалізували Генеральним консульством Республіки Польща у Львові та Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Я дуже рада, що можемо тут сьогодні зустрітися і разом подивитися на цю прекрасну кімнату, спеціалізовану, інтерактивну, методичну, така, яка має за мету навчання дітей від маленьких, таких, щоб в них були звички, дуже добрі звички, щоб бути безпечним, щоб можна було когось врятувати, щоб не робити речей, які є небезпечними. Фінансування у розмірі майже 26 тисяч євро надано Міністерством закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога». Голова обласної ради подякував партнерам з країни-сусідки. Насправді це велика програма, і в нашій державі, в Україні, держава теж, не дивлячись на війну, опікується цією програмою. Обласна рада теж зробила таких 2 класи на стадії закінчення в нашому ліцеї на Загорській і військовому ліцеї в Мукачівці. Але це більш для старших дітей, більш професійні. А саме з формою ігрової навчання, безпековим фактором, в безпеці реалізувало цей проект, дякуючи консульству Польщі. Власне навчання тут проводитимуть і поліцейські. Графіки наразі складають. Приходитимуть сюди учні зі шкіл. На завершення відкриття діти опанували і навики поводження зі справжнім протипожежним обладнанням.